Йой, кілько тут того понасаджували, я не знаю. Йолки-палки, одні бур'яни. Що я з цим маю робити? Ой, а це що таке тверде? Йолки-палки, це хто сюди забив? Ой, чекайте, на сі виберу. Ой, привіт рейтерам. Йолки-палки, оце крутизна. Йой, це хто ж Мурко поїхав, чи що? Але ляфа, я теж такого хочу. Ох ти, треба щось придумати. Придумав. Рыем, копать, не... Давай, так, сейчас мы будем посмотрим, что с того выйдет. Ой, еды, давай, в яму, давай. Ай. Ура! I like you, move it. Йолки, ти чого там навалився? Йой, ти таке зробив, я тобі зараз дам. Більше не проходи сюди. А пішов би ти. Зараз не знав. Вау, крутизна, кукурудзи, ялки-палки, я голодний. Кури, марш звідси, та вас гриб покоси. Рятуйте, хулігани зріння рішають. Яй, люди добрі. Би тобі добре було. Рай. Я хочу. Ні. Ой, рятуйте. Помидора. Сидись, детского. Эй, а ну валите! Я милицию выключу. А ну же! Ляпа. Тебя ничего не тут наробили. Я их забью, я их сюда. Я выключу участковую. Ви тобі добре було. Ви тобі добре було. Яй! Копай, давай, яй! Рятуйте! Я бачу небо. Я бачу світло у кінці тунелю.